Привіт, жопки! На вас чекає хвилина найактуальніших новин зі світу боксу та ММА. Поїхали! Продовжується єбана епопея про бій між Олександром Усиком та Тайсоном Ф'юрі. Ось що цього разу розповів про це промоутер Цигана Френк Ворен. Пряма мова. Для того, щоб поєдинок відбувся, потрібна згода обох бійців. Наразі в нас її нема, але перемовини не триватимуть довше, ніж цей тиждень, оскільки запропонована дата бою – 29 квітня, сказав Френк. Коментар від редакції каналу «Мордобій» – заїбали. Тим часом оптиміст Усик продовжує тренуватися до бою з Циганом. Ось що розповів українець про особливості підготовки до Ф'юрі. Пряма мова. Точно зміниться стратегія до поєдинку, будуть якісь нові серії, тому що це трохи інший боксер, великий та високий, зміняться якісь підходи, а так роботи менше не стане, її стане навіть більше, сказав Усик. Екс-чемп UFC у важкій вазі Френсіс Нгану, який не так давно розірвав домовленості з організацією, розповів про свій можливий бій з актуальним чемпом Джоном Джонсом. Пряма мова. Я хотів би провести цей бій, але, на жаль, це мало ймовірно. Зараз Джонс має тривалий контракт з UFC, а це означає, що наш поєдинок ніколи не відбудеться. Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, побачимось!